Привіт усім! З вами Юлія Бублик і свіжий синоптичний прогноз на вихідні 18 і 19 листопада. В суботу у Дніпрі хмарно, вночі та вранці подекуди покрапає дощик, решту часу без опадів. Температури коливатимуться від 1 тепла до 5 із плюсом. Вітер дмухатиме переважно зі сходу з потужністю 6 метрів на секунду. Натомість у неділю він майже вщухне. За другої доби вихідних потепліше. На термометрах плюс 3, плюс 6 за Цельсієм. Але буде хмарно і протягом всього дня у Дніпрі злива. Туман також полонить місто від ночі до вечора. Тиск атмосфери протягом вихідних триматиметься комфортних значень. А добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Вихідні по всій Дніпропетровщині не обійдуться без дощу. Марганець та Нікополь опади спіткають у неділю. Тоді ж вулиці обох регіонів укриє туман. Через це видимість на дорогах скоротиться до 1 кілометра. Стопчики термометрів на півдні області коливатимуться від 2 до 8 тепла. Атмосферний тиск тут підвищений лише у першій половині суботи. Потім понизиться до нормальних значень. А тиск у Кривому Розі та Жовтих Водах повсякчас комфортний. Однак дощі тут розпочнуться ще в суботу. За вікном варто чекати 1 градус вище нуля вночі, 7 та 6 із плюсом у день. Північні регіони області вихідними матимуть наступні діапазони. В Кам'янському плюс 2, плюс 6 за Цельсієм, у Новомосковську 1,7 вище нуля, а термометри Павлограда показуватимуть від 2 до 8 градусів. В суботу в усіх трьох містах можливі ранкові дощі і високий атмосферний тиск. В неділю опади триватимуть увесь день, а тиск повернеться до меж норми. Вітер по Дніпропетровщині вихідними не дуже сильний. Швидкість його поривів лише 5-6 метрів на секунду. Напрямок південно-східний. І на тепер це всі відомості про погоду. Осінь – чудова пора для гарних старих фільмів, які раджу дивитися під теплою ковдрою. В руках при цьому має бути чашка запашного чаю, можна і з варенням. І у такій атмосфері домашнього затишку жодні зливи та негода не зіпсують вам настрій. Лише виділіть трохи часу для себе. Гарних вам вихідних і побачимось на 9-му за тиждень.